Привіт! Ти з України шукаєш інформацію про лікування туберкульозу? В такому разі це відео станеться тобі в нагоді. Мене звати Норман, і я зараз живу в Берліні. А лікарі, які спеціалізуються на віл-інфекції та працюють у практиці чи амбулаторії, також хороший вибір для звернень щодо туберкульозу. ви можете отримати їх адреси в організаціях AIDS-Hilfe або на сайті www.dagnae.de .da. Лікарі повинні повідомляти про випадки захворювання на туберкульоз до управління з охорони здоров'я, вказуючи прізвище. Але не хвилюйтеся: ніхто інший про це не дізнається, і є обов'язок зберігати конфіденційність. Ліки від туберкульозу зазвичай доводиться приймати протягом 6 місяців, а при виникненні ускладнень довше. Поки туберкульоз може передатися іншим, лікування зазвичай проводиться в стаціонарі. Це робиться для того, аби попередити його розповсюдження. Усі витрати покриваються і вам не потрібно нічого платити самостійно. Важливо, щоб ліки приймалися послідовно і до кінця, навіть якщо туберкульоз більше не заразний і у вас більше немає жодних симптомів. Інформацію для біженців, консультантів та лікарів також українською, можна знайти на сайті Німецького центрального комітету по боротьбі з туберкульозом на сайті вказаному на екрані.